Hey, Sasser. Tonight I'm going to talk about something that happens every year. Цього вечора я би хотів поговорити про те, що трапляється кожного року. And it happens specifically in the beginning of the year. І те, що трапилося на початку року. At the beginning of the new year, people try to make New Year's resolutions to try and make their secular or worldly lives or bodies better. На початку нового року всі люди строять якісь плани для себе і хочуть зробити своє життя і самого себе кращим. One of the most popular ways people try to make themselves better is by going to gyms at the beginning of the year. І одне із того, що вони хочуть зробити, це те, що на початку року вони go to gyms to work out. Йдуть у спортзал для того, щоб покращити свій фізичний стан. Gym memberships greatly increase during New Year's. І ті люди, які стають членами і йдуть в ті спортзали, їхнє число збільшується з кожним роком. It's great seeing people want to make themselves healthier, but 4 out of 5 people stop coming after a few days or weeks. І це дуже добре бачити, що люди хочуть мати краще здоров'я, але на превеликий жаль, через декілька днів дуже багато з них залишають. People love eating too much. Тому що люди вони дуже люблять їсти. I'm one of them. І я один із них. People make resolutions to eat healthier or cut out fats, carbs or sugars. Люди вони роблять таке рішення для себе, щоб їсти здорову їжу і також зменшувати калорії, які вони вживають, і інші те, що вони мають таке у своєму житті. Some people also try to make social and emotional changes. І деякі люди вони хочуть змінити хочуть в своєму житті провести соціальні або емоціональні зміни. I like for us to read from James chapter 4 verse 13 through 17. Я хочу, щоб ми прочитали від Якова 4 розділ verses 13 through 17. З 13 по 17 вірш. Come now, you who say, today or tomorrow, we will go to such and such a city, spend a year there, buy and sell, and make a profit. Ану тепер ви, що говорите, сьогодні чи взавтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Whereas you do not know what will happen tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this or that. Замість того, щоб вам говорити, як скоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. But now you boast in your arrogance. All such boasting is evil. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Making resolutions are really good, especially if you keep them. Робити або приймати певні рішення для себе, це є дуже добре, але ще важливіше, щоб дотримувати їх. But what's even better is your spiritual life and resolutions to that. І набагато важливіше є те, що рішення, які ми приймаємо в нашому духовному житті, і також дотримуватись їх. Keeping close to God, going to church regularly, praying, reading the Bible and so on. І бути близько з Богом, ходити в церкву, читати Біблію, молитися, це повинні бути наші такі побажання. If you don't focus and keep your spiritual life healthy or active, or keep your relationship with God close, and what is the point? Якщо ви не будете дбати про те, щоб ваші відносини з Богом були близькі, то яка користь вам із цього? Like it says in James chapter 4 verse 13 or 14.
Так само, як в вірші 13 і 14 сказано 4 розділу Якова. Whereas you do not know what will happen tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, і яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Your life is only a little time and you should use it wisely. Твоє життя – це тільки малий період часу, і ти повинен його мудро використовувати. Of course, it's great to live a healthy life and enjoy it, but your main priority should be God. Це добре, щоб жити добре життя, здорове життя, але основним пріоритетом в твоєму житті повинен залишатися Господь. What you do in your relationship with God determines what happens to you eternally. І те, що ти робиш, і як ти будуєш свої відносини з Богом тепер, то вони визначають твою вічність. I'd like for us to turn again to Philippians chapter 3, verse 12 to 15. Я хочу, щоб ми звернулися до Филип'ян. Chapter 3, verse 12. 3, 12. Not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has laid hold of me. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind me and reaching forward to those things which are ahead. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Therefore let us, as many as are mature, have this mind, and if in anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Тож усі, хто досконалий, думаємо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Your main goal should be, and always should be, your life and your relationship with God. Та до чого дійшли ми, поступаємо в тім і самим далі. I myself need to get closer with God, but that's just not a New Year's resolution. It's a daily necessity. Я мушу сам робити деякі кроки для того, щоб приходити ближче до Бога кожного дня. In the past year, several of the younger people got baptized in the Holy Spirit, and we began to speak in tongues. Минулого року деякі з наших молодих братів і сестер отримали хрещення Духом Святим і почали розмовляти на інших мовах. After that, like Pastor Foti says, we need to speak in tongues and interact with the Holy Spirit after we get baptized in it. І як говорив нам брат Фоті, ми повинні продовжувати тому, щоб говорити на мовах кожен час. And for the final verse I'd like to read is going to be out of Psalms, chapter 51, verse 10. І також я хочу ще прочитати з 50-го псалма. З 10-го вірша. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа відновив моєму нутрі. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. 2014 is a fresh start with many opportunities for us to get closer to God. 2014 рік – це є рік, в якому переповнений багатьма можливостями, які ми можемо використати для того, щоб наблизитись до нашого Бога. We always have church services, Bible studies, youth services, and worship. Ми завжди маємо церкву, маємо зібрання в церкві, маємо молодіжні, маємо прославлення, маємо навчання Біблії. Pay more attention in church and praise the Lord together. Будьте більш уважні в церкві і давайте прославляти Господа нашого Бога разом. Listen to the preachers and think about what they say and try to apply it to your life.
Слухайте слова, які говорить Господь через проповідників, і стараємося виконувати, робити так, щоб виконувати їх у своєму житті. Yes, we all like to make New Year's resolutions and try to keep them, but if you keep those resolutions and not the ones with God, then what's the point? Так, ми робимо якісь рішення для себе на початок нового року, але якщо ми робимо ці рішення, і вони зовсім далекі від Бога, то який сенс нам робити зовсім ці рішення в своєму житті? You may live a better life, but then when you die, what happens then? Ти можеш жити кращим життям, але якщо ти помреш, що чекає тебе далі? You don't get to see God. Ти не побачиш Бога. And that's not good. І це не є добре. Let's try to make New Year's resolutions that count, and we should and will keep them. Давайте ми зробимо наші ці рішення в новому році і будемо дотримуватися їх. Amen. Амінь. Будемо молитися. Let's pray.